Два місяці за ґратами такий запобіжний захід обрав 5 українським морякам підконтрольної Росії Київський райсуд Сімферополя. Засідання триває. Їх звинувачують у незаконному перетині кордону Росії. Хто прийшов підтримати моряків і чи будуть адвокати оскаржувати рішення суду, розкаже Олексій Гоман. Від ранку під будівлею підконтрольного Росії Київського райсуда Сімферополя збираються люди. Серед них – кримські татари. Розповідають, прийшли, щоб підтримати українських моряків. Правосуддя в Криму зарили в землю і залили бетоном. Цих людей мають виправдати. Я не бачу, щоб у судах було правосуддя. Тільки політичні замовлення виконуються. Один з присутніх – голова фундації Крим Різа Асанов. Розповів новинам на першому. У кримських татар правоохоронці перевіряли документи. Один з таких випадків ви бачите на цих кадрах. За словами Асанова, правозахисників, які хотіли бути присутніми на засіданні, до зали не пустили. Я показав своє посвідчення правозахисника. Для них воно було як червона ганчірка для бика. Мене не пустили. Так само, як і правозахисників, які спеціально приїхали з Москви. Запобіжні заходи українським морякам почали обирати близько другої. Адвокат одного з них, Едем Семедляєв, розповів, полонених поділили на 3 групи. Першій групі запобіжний захід обирали сьогодні в Сімферополі, другій обиратимуть завтра, решті – військовополонених в Керчі. Поранених моряків до суду не доставляли. За словами Гайдера Азаматова, адвоката одного з моряків, усім полоненим надали захисників. Цих моряків затримали з порушенням багатьох міжнародних угод. Ніхто ніяких кордонів не порушував. Вони виконували свої службові обов'язки, їх маршрут складений згідно з міжнародним правом. А це кадри з залу суду. За словами прокурорів, усіх українських моряків звинувачують у незаконному перетині морських кордонів Російської Федерації. Один з тих, кого арештували до 25 грудня – Сергій Цибізов. Його адвокат Оксана Желізняк розказала новинам на першому, рішення суду буде оскаржувати. Тому підзащитний себе виновним не вважає, то не отрицає свою причасність до вирішення якого там було преступлення. Жалувати могу, безусловно, до міру пресечения, поскольку фактически основания для избрания самой суровой меры пресечения у суда не имело. И никакой опасности обществу он на сегодня не представляет. У него изъяли паспорт, он даже никуда не сможет выехать за пределы Крыма. Моряків, яким запобіжний захід обиратимуть завтра, тримають в ізоляторах. Один з них – Олег Мельничук. До нього їздив його адвокат Едем Семедляєв. Почуває він себе більш-менш нормально, готовий доводити свою невинуватість. Передавав вітання родичам, просив, щоб не хвилювалися. За словами Семедляєва, усім полоненим морякам загрожує до 6 років за ґратами.